Розпочався ремонт дороги, що з'єднує центр громади Михайло-Коцюбинське та прилеглі села – Левковичі, Жукотки, Шибиринівка та Антоновичі. Цей відрізок дорожнього покриття не знав капітального обновлення вже багато років і був більше схожий на краєвиди Марсу – суцільні кратери. Проте за сприяння місцевого підприємця та мецената Олександра Демиденка зараз все кардинально змінюється. Демиденка домігся того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію на цю дорогу. Він проконтролював весь цей процес. І потім був закладений сума, яка на ремонт цієї дороги була закладена до бюджету, обласного бюджету на 2020 рік. Спасибо хлопцям з нашого краю. Благодарим їх. Большое спасибо, що зробили, будуть робити нам дорогу, зроблять. І будуть школьні автобуси їздити, і людей будуть возити автобуси. І большое спасибо їм за те, що діток будемо возити. Ну і люди, звісно, будуть благодарні за те, що будуть самі їздити машинами, не так ламатися все буде. Ми постійно допомагаємо людям в різних питаннях, що по надобності, що люди просять, то ми стараємося допомагати. На сьогодні ремонт дороги протяжністю 27,5 кілометрів вже ведеться. Вибоїни зникають, ділянки вкриті ямками, засипаються щебнем, вирівнюють дорожнє полотно. Те, що не робилося роками, нарешті благодійники від нашого краю зсунули з мертвої точки. Окремо жителі прилеглих сіл відмічають багаторічну інертність місцевої влади в цьому питанні. Те, що у нас зараз висвітлювалося ось на сайті громади, наприклад, що громада домоглася, громада переймалася цими проблемами, громада зробила. Я як депутат, я не чула про це. Я чула тільки про те, що громада буде щось робити. Я чула тільки стільки років про те, багато років, про те, що, ну, да, дорога розбита, да, ми щось робимо, да, треба робити. Більше я, на жаль, не обізнана. Більшість робіт по ремонту дороги мають завершити вже цього року. І відрізок траси Михайло-Коцюбинськ-Антоновичі стане ще одним прикладом ефективної співпраці місцевого підприємця Олександра Демиденка та обласної влади на благо простих людей.